Раніше не кожен міг почати створювати музику у себе вдома, і для цього потрібна була спеціально обладнана студія, купа музичних інструментів, спеціальна апаратура та цілий багаж знань. Але з часом все змінилось, і сьогодні я розповім тобі про те, що ти повинен мати для того, щоб почати створювати музику. Трохи розповім про те, якою технікою зараз користуюсь я та для чого вона мені потрібна. Попереднє відео з реміксом на Катю Чілі все ще чекає на твої лайки. Їх потрібно 50 і я завантажу повну версію цього треку. Отже, насправді все, що тобі потрібно для того, щоб почати створювати свою електронну музику, це комп'ютер або ноутбук, пара навушників та сильне бажання. На початку цього буде більше, ніж достатньо. Я починав писати свою музику на старенькому ноутбуці, який вже на той час мав такий собі процесор, також 8 ГБ оперативної пам'яті та 500 ГБ SSD. Починав я з того, що я хотів записувати свої пісні під гітару, і записував я їх на мікрофон ноутбуку, який, окрім всього потрібного, уловлював ще й звуки кулера, звуки шуму в моїй квартирі, і якість звуку, м'яко кажучи, була не дуже. Також він постійно тупив, і з часом важкі для нього програми просто тупо вилітали, але, знаєте, я зрозумів для себе, що насправді на тому старому ноутбуці я писав, напевно, більше музики, ніж пишу її зараз. Далі для написання музики тобі потрібно обрати програму, в якій ти будеш працювати. Просто можеш написати ось так в Ютубі, подивитись декілька відео порівнянь різних програм і обрати саме ту, яка подобається тобі візуально, яка викликає бажання в ній розібратись і на яку на Ютубі є достатньо відеотуторіалів та відеоконтенту. До речі, у кожної з цих програм є свої мінімальні характеристики, які повинно мати твоє залізо для того, щоб вона більш-менш працювала. І також всі ці програми зазвичай мають свою безкоштовну версію, яка трохи обмежена, але в якій ви можете покласти і зрозуміти, подобається вам програма чи ні, і потім або купити повну версію, або пошукати, де можна її скачати безкоштовно. Навушники потрібні для того, щоб ви мали змогу почути всі нюанси інструментів та звуків, які ви використовуєте при написанні музики, також щоб ви могли їх покращити і щоб ви мали змогу почути вашу музику так, як будуть чути її всі слухачі. На початку для створення бітів я використовував звичайні провідні навушники, якими я користувався, коли просто слухав музику на своєму телефоні. А я не вмію жонглювати. Але середня тривалість перегляду моїх відео всього хвилина 40, а поки ти дивився цей шматочок, додалось плюс 10 секунд. Тому продовжуй тому ж дусі. Ну і найголовніше, що повинно бути, це твоє бажання. Якщо ти обмежений ресурсами, але у тебе є сильне бажання навчитись чомусь новому, і в процесі навчання ти отримуєш задоволення та позитивні емоції, ти можеш розраховувати на якісь результати. Все інше, ось ці відмазки типу «у мене не вийде», «я не знаю нот», «у мене немає музичних інструментів», «у мене немає потужного комп'ютера». Якщо в тебе є бажання, все інше прийде з часом. Я вважаю, що весь розвиток повинен відбуватися органічно та поетапно, і як тільки я зрозумів, що мені дійсно подобається розвиватися в напрямку створення музики, я почав докуповувати все необхідне. Це звукова карта, студійні навушники, конденсаторний мікрофон і MIDI-клавіатура. До речі, все з цього переліку знаходиться в досить бюджетному сегменті, і насправді я не бачу сенсу купувати дороге обладнання, при цьому не вміти ним користуватися на 100% і не знати, як працювати з його особливостями. Це саме той сетап, з яким я почуваю себе досить комфортно та впевнено. Я розповім якісь загальні характеристики, якщо вам буде цікаво, все технічне ви можете прочитати власноруч. Так як аудіочіп на нашій материнській платі зовсім не розрахований для роботи зі звуком, нам потрібна зовнішня звукова карта. Особисто я користуюсь Focusrite Solo 3-го покоління. Через неї я записую гітару, через неї працює конденсаторний мікрофон, якому потрібно 48 вольт живлення, і в неї я втикаю свої навушники. Далі про мікрофон. Якщо ти хочеш якісно записувати свій голос або інструменти без звукознімачів, тобі точно потрібний мікрофон. У мене це конденсаторний мікрофон Marshall V67G. Він втикається через XLR кабель в мою звукову карту. Є також інші варіанти, наприклад USB-мікрофони, які просто вмикаються через USB-порт. Цей мікрофон більш ніж влаштовує мене і вирішує всі мої необхідні задачі.
Для написання музики можна користуватися клавіатурою ноутбуку або комп'ютера, але як з естетичної точки зору, так і з точки зору зручності мені подобається користуватись MIDI-клавіатурою. У мене це ось така Arturia Minilab MK2 у білому кольорі. Вона мені подобається за те, що вона дуже приємна на дотик, також інтуїтивно зрозуміла у використанні. Під себе можна налаштувати всі крутилки і також підсвітку та її кольори. Це додає крутої атмосфери, коли я працюю ввечері. Для моніторингу та роботи зі звуком я нещодавно придбав ось такі навушники закритого типу Beyer Dynamics DT770 Pro на 80 Ом. Це дуже класні перевірені часом навушники, в яких працювало багато відомих саунд-продюсерів та музикантів. Особисто вони мені подобаються за те, що у них досить широка музична сцена, також крута деталізація, і насправді вони просто банально зручно сидять на голові, оскільки вони мають такі досить великі амбушури, і у них я можу працювати реально довго. Ну і наостанок, при створенні музики зараз я користуюсь ось такою машиною. Це ігровий ноутбук Lenovo Legion 5 Pro, який має AMD Ryzen 7-го покоління, також 32 ГБ оперативної пам'яті та 1 ТБ SSD пам'яті. З цим ноутбуком мої проекти відкриваються буквально за декілька секунд. Він працює швидко та надійно, а для порівняння з моїм старим ноутбуком, на ньому, наприклад, якщо в Ableton було більше 10 або 12 доріжок в одному проекті, то процесор не вивозив, програма вилітала, або, наприклад, при експортуванні треку в ньому з'являлись якісь клацання та хрипіння. Я користуюсь ігровим ноутбуком, але насправді це не обов'язково. І якщо ви будете обирати ноутбук для створення музики, то я б радив звернути увагу на швидкість роботи процесора, на об'єм оперативної пам'яті та на об'єм SSD пам'яті. Це зараз ідеально підходящий сетап для мене і мого рівня написання музики. Єдине, я б, можливо, ще докупив зовнішній SSD для того, щоб закинути на нього всі семпли та бібліотеки звуків для плагінів типу Контакта. Дуже сподіваюся, що це відео допоможе новачкам нарешті почати рухатися у музиці, а більш досвідченим саунд-продюсерам та музикантам подарує хвилинку ностальгії, і вони згадають, з чого починався саме їхній шлях. Можете написати про це в коментарях, впевнений, що всім було б дуже цікаво почитати. До речі, вже 1 грудня виходить мій новий трек, який називається Pure Mind. Це саме той трек, огляд на який я робив ось в цьому відео. Тому слухайте мою музику, підписуйтесь на канал, ставте лайки і дякую вам за перегляд.